та любителям природи. Сьогодні ми закриваємо сезон полювання по зайцю, по пушному звіру. З колективом вийшли на перше поле. Ну і будемо пробувати добути, як то кажуть, крайнього зайця сезону. Закриття на зайця цього року дещо нагадувало відкриття. Якщо подивитися на погоду, то це дійсно так. Нас видавала лише втома, яка дійсно була в ногах кожного мисливця. За сезон не один десяток кілометрів пройшов наш колектив пошуку вуханів. І сьогодні думка була одна – пройти декілька полів найкоротшим шляхом до святкового столу. Перше поле підтвердило мої слова. Тома закриття дається в знаки. Підйом вухання всі проспали, але залишалася надія, що його перехопить лівий фланг. Ну, зліва, зліва. А тим часом всі зійшлися, і я відчув, що цей заєць трішки підняв настрій всім мисливцям. І нагадав, що втома не має вплинути на закінчення сезону. То ми йдемо, щоб взяти отак до сосню. Да, да. Або навпаки, або від сосню. Або від сосню. А можна їхати дорогою до машинами з'їхати туди вниз, а? Ну, в принципі, в кукурудзі ж там той був, тоді я стріляв зайцями. Що він? Ні, там бо ми щось зразу не лишаємо, поняв? Ми йдемо його попри асфальт або серединку. Що ви там? То два було чи що? Ні, один. А що снажав? Він що десь пішов? Став справа. Це... Я кричав, бо Вітя справа. Віктору Івановичу два показалися. Вже. Один човни, другий вверх. Кажу, стріляй, Вітя. Ну, заєць гарний. Він повертається до мене. Кажу, справа. Повертається направо. То це він що, встав і пішов до гори? Да, справа в нього встав. Став справа, пішов попри посадку. То різко... Значить, напрошується висновок про те, що після... Скільки ти не був? Дві неділі? Після двох неділь потрібно здавати мінімум. Палець не трасеться, вуха не нащурені. Я бачу, чепетрізну загубили, не хочеш так уключити на цей? Та він завжди закривав. Мені ще вище. Не, поняв, що навпаки розвертає. Хтось так чіпляє, буває, да, розвертає, поняв, що кліпса тут одержить. О, не тримається? Ну, в Антона Івановича, бачиш, він так носить. Коротше, перед полюванням ніч треба думати за полювання, а не за щось друге. Не за що друге. Ти вийшов, щось не за полювання думав. Щось він думав зранку не за полювання, раз промургав. Гуріш був готовий до зайця, то заєць не бів, бо зранку заспівав таку пісню, але я ніби теж нічого пісню спів. А я й поки не йшов, він же... То не був. Пока цей башня, поки башня навів, поїзд цілі. А ми ще не опускається, так? Знаєте, як інша цей, ігру танки грали, так? Ні, він щось йшов донизу дивився. Тільки якось передачу дивився, 5 секунд, він
він, якщо розгнав скорість, 100 метрів він біжить. Це ж не перелік. Ні, ну... Ти, ні, ну зай, якщо він ну, розігнався. Це не тебе, це не тебе. Швидко перебудувавши шеренгу, ми почали рухатися далі, і цього разу вже проспав заєць, який мало того, що підпустив близько, та ще й набіг прямо на мисливця. О, Сонь. Видове на фоні буряну стоїте і не бач. Близько пішло? А? Котре хочу наголосити всім про важливість помаранчевих елементів одягу на полюванні. Інколи і пов'язок не вистачає, як цього разу. Не будемо сперечатися. Небезпечний вийшов постріл. Могли й не показати цього моменту та уникнути вашої критики. Але мисливець, який здійснив постріл, сам озвучив, що потрібно цей постріл показати. Та всім наголосити. Менше камуфляжу та більше помаранчевого одягу на колективних полюваннях. Сидів у ріпаку. Красавець. Тим часом колектив продовжив своє полювання, і підйом чергового зайця відбувся, але безрезультатно. Стріляли мисливці лише поглядом і насолоджувалися стрімким бігом вухатого. Залишився один я, і ми на базі, де очікує нас святковий стіл. Як ніколи швидко протягнули траву, фраза «пильнуй» прозвучала цього разу також святково, що ніхто й не повірив. Але все ж, на бригадира заєць вийшов, і трофей закриття було добуто. Я сказав, що шукайте заєць. Ну то я ж крикнув по цепі, що шановні, заєць є. Ну то що, що ж я неправильно тут сказав? Ну так літературно, заєць. Ні, ти. Є. Ні, а що, матом так красиво, там всі заслухались на, як це називається, на лірічну українську мову. А тут стоя? Там мост стоя. А по дорозі, так? Там сліди. Як воно прийшло через ці кущі? Ну, добре, летіло чітко через кущики. Ламало кущі. Патрон буранчик. Але валявся далеченько, що диво. До трофей добути. Без снігу. Через кущі прошило. От Олександр бураном нульовочкою. Добув трофей закриття. Що кажеш? Два нуля чи нульовка? Нульовка.
Ну що, мисливці, закінчився сезон полювання. Добули ми в крайньому виході 2 трофеї. Швидко ми закінчили сьогоднішній мисливський день. Як сказав мій товариш Олександр, що сьогодні залишились найсильніші зайці. Всім нюпухані пера, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі! Вчиться, студент! Пускай, зайця, давай! Давай, ти дітей, бейте, ну! Дядя Толя, давайте кажіть, яке в нас сьогодні меню закриття? Так, слава Богу, дочекалися. Ми вже закриття цього сезону полювання. Сьогодні пройшлися, взяли 2 зайчики. Ну, свіжини готувати сьогодні не будемо, так як це трошки, ну, діло якби затратне і вимагає багато часу. Ми хорошо підготувалися до цього закриття. Значить, готуємося на таких цих пательнях. Будемо готувати і картоплю, і будемо жарити рибу, будемо жарити пельмені. Готовимо миюшку. Голова тут чудова така. Величенька голова навариста буде. Будемо жарити шашлик. Та тут біля цього можна самому прокоптитися. Відпочинемо ми. Я думаю, що все буде гаразд і все буде добре. Закриємо сезон так, як має бути. Як закриваємо ми по факту щороку. Чудово. Зараз скільки? 10-19 закриття, да. А ми вже святкуємо. Да, ми вже хай дичина відпочивай. Все, хай збережемо поголів'я, будемо так говорити. Саша вчора казав, самі зайці, які лишились, вони самі, як то кажуть. Самі стійкі мають бути, так. Да. Вони вже підхвачувалися на дуже велику відстань. Да. Значить, вже навчені. Навчені, так. Да. І навчать своїх дітей. І ми в наступному сезоні не зможемо їх добути. Ладно. Добре. Все, чекаємо. Да. Будемо запрошувати до столу. Спіли гарячі блюда вже. Приготовлена картопля. Я думаю, буде смачненька, оператор може попробувати. Беремо. Картопелька з чесником. Краще всіма приправами, так. Да. Я плюсик в домах Парижа і Лондона. І докипає в нас вже юшечка, вона заправлена. Скоро будемо куштувати.